Друзі, всім привіт! Мене звати Іра, і сьогодні ми також щось готуватимемо разом. Батьки мого чоловіка передали нам дуже гарні домашні огірки, і сьогодні ми готуватимемо закрутки на зиму, огірки за двома різними рецептами. Спершу готуємо огірки із болгарським перцем та цибулею. Нам для цього потрібно нарізати довільним способом, як нам більше подобається, 4 кг огірків. Вони, звичайно ж, повинні бути гарно вимитими, і також нам потрібно повідрізати від них хвостики. Порізані огірочки потрібно замочити в розчині води та солі. Отже, на 4 кг огірків нам потрібно 9 склянок води по 250 мл і 1 склянку солі. Все це гарно ми замочуємо разом, час від часу потрібно помішувати, і ось так ось настоюватися вони повинні впродовж 2 годин. І поки моя мама гарненько нарізає всі огірочки, я тим часом засиплю їх сіллю і залию водою, ретельно слідкуючи за пропорціями. Поки огірки будуть настоюватися із сіллю, нам потрібно підготувати інші інгредієнти. Для цього рецепту нам потрібно порізати невеликими скибочками 1 кг цибулі, яку ми викладатимемо на дно банки. Паралельно готую маринад, який потрібно буде закип'ятити. Сюди нам потрібно 6 склянок води, 2 склянки оцту, 2,5 склянки цукру і 1 столова ложка меленої гірчиці. Цей маринад потрібно буде заварити і залити ним огірки. Мама часто готує огірки за таким рецептом, а от я готуватиму вперше. Але я точно знаю, що вони дуже смачні, оскільки не раз я їх їла. За рецептом всі інгредієнти до маринаду додані, і для того, щоб порошок гірчиці краще розійшовся в воді, я скористаюся віничком, гарно все переб'ю, і тепер можна цей розчин ставити на вогонь, щоб він закипів. Коли він трохи остигне, то можна буде заливати ним вміст банок із огірками. А мама далі нарізатиме болгарський перець. Було б дуже гарно для цього рецепту використовувати саме червоний, оскільки був би такі гарні контрастні кольори в баночці, але у нас є дуже гарний м'ясистий жовтий перець, і він також чудово підійде для рецепту. Нарізаємо довільними скибочками чи соломкою, кому як подобається, і також тепер їх трошки відкладемо на бік, допоки огірки ще маринуються в розчині води і солі. А тим часом підготуємо баночки. Паралельно ми розпочнемо готувати огірки на інший рецепт – від торчин з приправою 10 овочів. Цього року ми пробуємо його готувати вперше, але в мене є на нього дуже великі надії, оскільки саму приправу я дуже люблю. Отже, мама готує, нарізає огірочки для цього рецепту. Огірки попередньо замочувалися кілька годин у холодній воді для того, щоб прибрати гіркоту, а також тут гарно і ретельно відрізані всі хвостики. Отже, нам потрібно нарізати 3 кг огірків
тому ми додаємо сюди 150 г оцту, далі відміряємо 200 г цукру, – 200 г соняшникової олії, а далі висипаємо приправу від Торчин 10 овочів. Для цього рецепту нам достатньо упаковки 60 г. І на завершення додаємо сюди подрібнений кріп. Не за рецептом, звичайно, але я додаю ще трошки води, щоб легше перемішати, і мені здається, що так буде більше соку в результаті. Все гарненько перемішую і залишаю маринуватися на 3-4 години, час від часу помішуючи. Поки огірочки за рецептом від Торчин маринуються, повертаємося до наших попередньо замаринованих огірків. Вони за цей час вже гарно настоялися і ми можемо їх викладати в баночки. На дно банки кладемо чорний перець, духмяний перець, лавровий листок, а також по одній гвоздичці. І далі викладатимемо на дно банки нашу порізану цибулю. Поверх цибулі викладаємо огірки і також болгарський перець. Можемо викладати їх шарами або вперемішку. Зі всіх цих інгредієнтів нам вийшло 5 літрових баночок, і тепер ми заливаємо їх охолодженим маринадом. Огірки мають стерилізуватися впродовж 10 хвилин, а після цього ми закриваємо їх кришкою.
Огірки з болгарським перцем та цибулею ми вже закрутили. І тепер повертаємося до огірків із приправою торчин. Вони за цей час гарно промаринувалися, і тепер їх потрібно розкласти в баночки. Гляньте тільки, який гарний і насичений маринад. У нас вийшло 4 літрових баночки огірків, все так, як було розписано в рецепті. І тепер заливаємо ці огірки тим же ж маринадом, в якому вони вимочувались. Стерилізуємо впродовж 10 хвилин і закриваємо. Дивіться, які вони гарні. Тепер просто на кожну кришечку я прикріплю етикетку із назвою рецепту, а також з позначкою дати приготування. Отже, зовсім скоро можна буде тестити 2 нові рецепти. Друзі, дуже дякую, що були зі мною у цьому відео. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал і залишайтесь зі мною і надалі. Здоров'я вам і всього найкращого!